З якими сьогодні ми разом будемо музикувати. Це є академічний оркестр Волинської обласної філармонії «Танхарі». Це є дні, пане Тарей, народної артистської країни «Довід Рівець». Ну, ми починали наш концерт таким програмним твором, твором Антоніо Вівальді, який називається «Весна», бо вже дійсно весна. І незважаючи ні на які снігопади, сніг все рівно вже тане. А зараз хочеться заграти твір для прекрасних українських жінок. Тому що в Україні є багато речей, мабуть, якими ми можемо гордитися, але про які мало хто у світі знає. А от наші українські жінки, вони відомі на весь світ своєю красою. Ну і, мабуть, розумом. Мабуть, багато хто з вас дивиться зараз серіал «Роксолана». От показано також нашу успішну жінку. Зараз прозвучить твір англійського композитора Едварда Елгара. Я коли навчався в Лондоні, вийшов диск англійського відомого скрипаля Найджела Кеннеді, створена Елгара. І хітом цього диску був твір, який зараз прозвучить. Він називається «Салют Дамур» або німецькою мовою «Liebengruß». Ну, мені більше подобається українська версія для гарних волинянок. Thank you.
жінки, але найгарніша жінка, принаймні для мене, це моя дружина. Тому я хочу її запросити на сцену для виконання наступного твору. Зараз прозвучить дуже відомий твір Йоганна Себастьяна Баха, який в оригіналі написаний для віолончелі соло. Але наша відома композиторка Богдана Фроляк зробила для нас ось таку версію для скрипки віолончелі з оркестром. І мені здається, ця версія не гірша за відомий твір, наприклад, Бах «Гуно Аве Марія», де Баха прелюдія фортепіано відома, а Гуно, Шарль Гуно, французький композитор, написав мелодію. Мені здається, що ця прелюдія Бах-Фроляк також житиме довго. Thank you.
такий богемський віолончеліст, віртуоз Давід Поппер. Готуючись до сьогоднішнього концерту, заглянув в інтернет, у Вікіпедію і довідався, що виявляється цього року його ювілей, бо він народився у 1843 році, а помер у 1913. Так що сторіччя з дня смерті дуже кругла дата. І він написав дуже багато віртуозних творів для віолончелі. І зараз один з таких творів ви почуєте. Давід Поппер, Угорська рапсодія. Thank you.
доброю традицією є виступи на наших концертах стипендіатів проєкту «Музичного вечоря» Остапа Шутка. І сьогодні мені приємно запросити на цю сцену талановитого хлопця, який вже є лауреатом трьох престижних міжнародних та всеукраїнських конкурсів, Арсена Андрощука. Він навчається у заслуженого працівника культури України, знаного на всю Україну, а мені здається, не лише на Україну, викладача Феофана Щегельського. І зараз він виконає для вас п'єсу Андре Астьєра, яка так і називається «Концертна п'єса». Зустрічайте Арсен Андрощук.
якого є дуже багато різних обробок, транскрипцій. Тільки для скрипки я знаю відомі три. Ну, я також вирішив покращити цей твір і зробив, змішав ці три обробки, зробив такий коктейль, але швидко, який зараз прозвучить. І про цей твір також є дуже гарний анекдот. Виходить на пенсію контрабасист. Нашим ще не грозить, наші ще молоді. І він все життя пропрацював в оперному театрі, і на наступний день йде послухати виставу з залу. І йде Кармен Бізе. Ну і після вистави він заходить до музикантів, артистично, до своїх друзів, з якими ще вчора грав разом, до контрабасистів, і каже: ви знаєте, коли ми граємо тему, нашу таку відому, то скрипочки мають такий цікавий підголосок. От ми зараз цей цікавий підголосок заграємо. Thank you.
відеоконцерту прозвучать два твори аргентинського композитора Астора Піацолли. Його популярність на батьківщині в своїй країні була така, що він мусив навіть наймати охоронців, щоб ходити по вулицях. Чого бажаємо кожному нашому композитору і музиканту. Зараз прозвучать два, мабуть, його найвідоміші твори – «Облівіон» та «Лібер танго». Thank you.
Перерва 10 хвилин. Зараз прозвучить твір, який один з небагатьох українських творів, який знають в цілому світі, але, можливо, навіть не знають, що він український. Леонтович, Щедрик, Бобровці, Богдан Троляк спеціально для нас вперше в Львівському природі. Thank you.
прозвучав твір, який, мабуть, ви впізнали, твір Адріано Челентано, «Конфеса», «Мапарке». Зараз трошки, ще трошки української музики з репертуару «Океана Різи». Thank you.
життя композитора дуже складне, бо крім того, що в тебе повинен бути особливий дар писати музику, не так просто зробити так, щоб цю музику виконувати, а тим більше одиниці отримують визнання за життя. Але є приклади навіть в академічній музиці, коли композитори стають дуже відомими. І зараз прозвучить твір такого композитора. Він називається Карл Дженкінс. Він народився в Британії, в Кардіфі, це Уельс. Отримав класичну освіту як гобоїст. Навчався в Лондоні, в Королівському коледжі. Але його нутро вимагало більшого, ніж просто грати партію гобоя в оркестрі. Він почав експериментувати, грав на гобої джаз, ф'южн, тобто такі напрямки музики сучасної, які навряд чи асоціюються з гобоєм. Але цього йому також сталося замало, і він почав писати музику. Ну, пішов таким шляхом трошки легшим для композиторів, але коротше до грошей, він почав писати музику до реклами. І його ролик до реклами «Діамантів ДБХ» став настільки успішний і популярний, що він зрозумів своє покликання і пізніше тему з цього ролика перетворив на повноцінний твір, який називається «Палладіо», який зараз ви почуєте. Ну, на «Діаманти ДБХ» ми поки що не заробляємо, але музику від цієї реклами вам подарувати можна. Thank you.
завжди на концертах розіграємо принаймні один диск. І зараз у вас є така нагода виграти цей диск і зекономити до сімейного бюджету 50 гривень. Хто не виграє, зможе собі диск придбати після концерту. Хто скаже, що звучатиме зараз за двір, відразу викрикне після того, як ми завершимо, отримає в подарунок диск.
вашу вигоду з кайфом, мужчина тут. Приходьте до нас у фойє, отримуйте. Як вас звати? Сашко. Дуже приємно, Сашко. Виграв приз. Півроку тому ми презентували в Луцьку твір, який написала спеціально для нас Богдана Фроляк, оригінальний її твір, який називається «Вівальді алюзіон». «Вівальді алюзії». І з того часу пройшло вже півроку, ми його багато разів виконували, і навіть Богдана попросили переробити трошки, зробити його ще більш таким попсовим. Тобто є музика академічна, дуже така серйозна, класична, є музика популярна, ну а це твір нібито академічного композитора, але який дуже легко слухається, бо написаний для нас, на наше замовлення, власне, з такою метою, щоб людям він подобався і легко сприймався. Вівальді алюзії Богдан Фроляк. Спеціально для Остапа та Ольги Шутків версія номер 2. Вперше колись. Thank you.
речі, багато їхніх творів, які дуже популярні в інтернеті, йдуть під такими знаними для нас іменами, як Моцарт, Бах, Вівальді. А насправді це музика, яку пишуть наші сучасники і можуть писати таку гарну, романтичну музику. Ну, але щоб не завершувати в такому меланхолійному настрої наш концерт, ми завершимо твір американського скрипаля-віртуоза, композитора Пола Неро. Називається твір «Гаряча канарейка». Потім доберетеся додому. Ну, я хочу ще раз подякувати всім вам, хто сьогодні прийшов. Я вже казав, погода така нельотна, але ви, незважаючи ні на що,
не боячись замочити ноги, прийшли і надіюся на пожеріку. Після концерту ми вас чекаємо у фойє, вислухаємо вашу критику, хто хоче сфотографуватися, сфотографуємося. Ну і, звичайно, цей концерт не відбувся, якби не наші прекрасні колеги-музиканти, оркестр Кантабілі під керуванням Товія Рівця. Окремі слова подяки хочу також сказати дирекції філармонії, тому що, незважаючи на те, що таке прекрасне місто Луцьк не має власного залу, бо цей просвіта, зал будинку культури прекрасний, але все-таки не філармонійний, я бажаю колись філармонії дорости до свого залу також, мати принаймні не гірший. Хочу подякувати директору Сергію Єфімовичу, який робить все для того, щоб ви не відчували того, що філармонії чогось бракує. І відбувалися концерти на різних площадках, і вони відбувалися успішно. Тому йому також особливо подяка. І зараз, коли звучить твір, мушу пояснити, чому ми його зараз виконаємо. Колись ми, українці, святкували Новий рік не 1 січня. Для нас Новий рік – це свято досить нове. Ще до 19 століття ми святкували Новий рік з приходу весни. Це, мабуть, логічно, бо весна починається щось нове. І саме 30 березня по календарю так припадало, що ми святкували Новий рік. Ну от, щоб згадати наші свята зимові, приємні свята, сніг, нехай вже йде, прозвучить цей твір на сам кінець. Дякую. Thank you.
смерть.